Прийшли з війни, але не повернулись з неї. Днями у стінах виконкому обговорювались проблемні питання жовтоводців, учасників АТО під час зустрічі з представниками міської влади. Чи є така можливість в засобах масової інформації надавати можливість хлопцям прочитати, що вони мають можливість психологічну реабілітацію отримати, санаторно-курортне лікування, що зараз учасники бойових дій можуть самі знаходити ті санаторно-курортні заклади, які надають такі послуги. В мене особисто от така ситуація була, що я знайшла такий оздоровчий заклад, я звернулася в управління праці соціального захисту, сказала, що от вони беруть учасників АТО, скоординувалися, я написала заяву, якщо брати 3 липня я написала заяву, я була дуже здивована роботою у ПСЗН, що 7-го мені зателефонували цього ж місяця, що 10-го я вже маю бути там. Але я з цим скористалася. Просто якщо хлопці би мали таку інформацію, я думаю, що багато б скористалися б цим при нагоді. І щодо психологічної реабілітації, і щодо тих же ж отримань прав. Чи можливо це в кінці зазначити, щоб хоча б там раз на квартал чи раз на місяць. Сьогодні таке можуть хлопці собі дозволити завдяки вашій організації. Завтра щось інше додалося. Так само і по медичним тим самим моментам. Якщо мають право хлопці на отримання безкоштовних ліків, то яких саме зараз в зв'язку з ковідними цими моментами, щоб туди всі не йшли, а просто по телефону, який телефон, зателефонували, їм пояснили, що з таким захворюванням, з таким, такий перелік ліків, чи це в газеті, чи і так по всім дотичним закладам, які надають допомогу учасникам АТО. До нас зверталися не тільки самі, які мають статус АТО, а члени родин. То я буду загалом говорити. Ми звернулися і здійснили перенаправлення, вторинна допомога, і отримали консультацію по тому профілю, який є. 12 чоловік житлового питання, і вони були вирішені винесені на комісію, бо я член цієї комісії про виділення поставлення на облік. 10 чоловік перенаправлено, і там були члени родин на первинну ланку медичну. 4 осіб у нас перенаправлено було на відділ освіти, там, де потребували допомоги іменно діти і дружини. А діти чому? Тому що були конфлікти непорозуміння між членами просто родин, коли приходять учасники АТО, і вони самі про це заявляють. І вони не проти, якщо попрацюють ще психологи, тому за їхньою згодою такі люди були дійсно перенаправлені. В контексті я б хотіла сказати зразу пропозицію таку. Завжди співпрацюємо із, як ми коротко кажемо, з військоматом, але взагалі там велика назва, територіальні центри і представники є. І співпрацюємо з іншими суб'єктами. А взагалі по обміну інформації є громадські організації, є сектор. І я просто говорю про те, що зараз те, що ми чуємо, не вся інформація якби доноситься, але вона реально є. І ми про це знаємо, що це реально є. Можливо, також і оцю інформацію, якщо десь зміни вийшли, чи в ОПСЗН тому самому, якесь питання нове, чи у медиків, просто її оновлювати і також там, де військкомат, її просто також давати, у них також є дошки свої, чи оголошень, чи що. Чому? Тому що як ми спілкуємося іменно із чоловіками і жінками, які мають цей статус, ми говоримо про те, що в першу чергу вони все-таки приходять і в ОПСЗН, а взагалі військкомат, так? І ця інформація буде доречна, якщо вона вчасно також буде там оновлюватися. Це просто така пропозиція. Яка проблема є в місті, яку ми намагаємося вирішувати? Є така ще програма, да? Програма про затвердження підтримки учасників антитерористичної операції на 2021-2025 рік. Питання – це психологічної допомоги, але
іменно учасників. І сьогодні, як зазначив представник УПСЗН, що є, і пані Жанна відмітила, що є санаторії, де іменно дається психологічна реабілітація. І взагалі по законодавству психолог працює тільки тоді, коли відпрацювали, ми знаємо, реабілітація пройшла. І тоді тільки включається психолог. Правильно я говорю? Так. І якщо є така інформація, то більше її поширювати, тому що проблема психологічна, так і є аспект. І в цьому контексті має право працювати тільки психолог, який іменно пройшов спеціальне навчання. І ми з цим зверталися якраз в управління праці соціального захисту населення на 21 рік, бюджетний запит ми надавали, що була виділена сума коштів 25 тисяч іменно по цьому направленню. Це робили обрахунки взагалі, щоб провчити такого спеціаліста, і він був в місті Жовті Води. Минулому році реалізувалася програма позаминулому МОМ, і Саша, да, і пам'ятаєте, ви приймали участь, але хотілося, прийшов спеціаліст навчання, але на даний час спеціаліст не працює ні в якій державній установі. Не в відділі освіти, ніде. І тобто, щоб залучити то цього спеціаліста навченого, з нею можна договір заключити. Не на ставку, як ми кажемо, брати, а просто на виконання якихось робіт. От звернулася людина і по факту виконання. В цьому році ми також написали цей проєкт, подали до 22 березня. Подати проєкт, ми подали знову проєкт, щоб залучити проведення оцього психологічних і тренінгів, і всього того, щоб іменно, можливо, є така психологиня в нашому місті, щоб її залучити. З нею ми також перемовини говорили, вона зараз офіційно не працює ніде, вона перебуває в центрі зайнятості, можна було б вирішити це питання. Зі своєї сторони, з свого боку, ми подали написаної громадській організації, безпосередньо якась громадська організація, де є хто психолог навчений надавати такі послуги. Іменно, я кажу, не про членів родин, не про дітей, а іменно з представниками. То зі своєї сторони ми це зробили. Насправді, спілкуючись з побратимами, я зараз теж за фахом психолог, і реально розуміючи стан справ щодо ПТСР, посттравматичного синдрому, проблеми є. Коли в цій програмі, Саша, працювала Лєна, хлопці зазначали дуже позитивні відгуки, і що фахівець діючий і фахівець дійсно справлялася з поставленими задачами. І багато запитували, чому нема продовження. Ну, не всім, ну, це потрібно всім пояснити, що так і так на рік. Але ж питання лишилось станом на сьогодні відкритим. І буде дуже шкода, якщо будуть якісь проблеми виникати у більш масових масштабах. Тому що люди прийшли з війни, але ж вони з неї не повернулися, як то кажуть. І це, от я теж маю цю програму, ми передивлялися, ми з Людмилою Миколаївною спілкувалися, вона розписана на ЦССДМ і на військовий комісаріат. ЦССДМ фахових немає, психологів, що мають працювати безпосередньо з самими учасниками бойових дій. Тобто, ну це як лікар, стоматолог не йде працювати хірургом, щоб не зробити гірше. Так само розписано на Жовтоводський МТЦК та СП, тобто військовий комісаріат, в них ставки психолога немає взагалі. Є соціолог, це ж зовсім інший момент. Міжнародна організація з міграції знову проведе такі тренінги на рік. Потім рік буде працювати психолог, але вже учасники бойових дій не матимуть такої довіри, щоб прийти і отримати інформацію по поводу психологічної реабілітації. Я так вважаю, тому що довіри немає і все. А грати чувствами, як я кажу, це не маша мови, вже не треба. Вас підтримую. Коли люди пішли в довіру просто на даний час і вже працюють, і щоб була система, і є така, ви озвучили самі пані Олену Гаєвську, яка навчена і сертифікована в цьому. А ми розуміємо, ну все-таки як повинна бути оплата людині. Да? Ну, як. І якщо цей проєкт і далі буде реалізуватися, але хотілося б, щоб не проєкт, а щоб несла відповідальність дай наша громада. Я не вважаю, що це занадто великі кошти все-таки, щоб
погодили і підтримали, коли ми виходимо на ці комісії, да, почули нас і ці кошти просто виділили. Якщо бюджетний запит є, ну, будемо вивчати, мабуть, його треба ще раз винести на розгляд комісії на наступну сесію. Ну, це не ті кошти, за які треба ламати копі, я вважаю так, це, ну, не ті. Щорічно у нас проводяться медогляди для учасників бойових дій, опять же, для учасників АТО разом з ними. На сьогоднішній день, в квітні, ми не можемо проводити планові огляди, тому що стрімко зросла захворюваність на ковід, дуже стрімко. І, навірно, буде переноситися на більш... Да. Вдалий час будемо проводити ці медогляди. Стосовно учасників АТО, хто звертається для заключення декларації з лікарем, цим особам у нас відмови немає. На даний час більше 200 учасників АТО мають декларації. Вони, хто до нас звертається, вони всі знають, що мають право на одержання пільгових рецептів при пред'явленні посвідчення учасника бойових дій або учасника інваліда війни. Тут теж питань немає, лікуємо те, що необхідно, вони отримують. І також в прошлому році, Олена Вікторовна казала, я надавала таку інформацію, у нас лікувалися в Соленому лимані. Це бальнеологічна лікарня. Тож можна туди їхати і там лікуватися. До житлового комунального господарства хотів звернутися також питання, щоб, ну, моє таке побажання, чи я не знаю, від себе, щоб якось все-таки прискорити видачу квартирних квартир, питання, тому що я сам стою з 15-го року, і якщо так буде, то краще вже, як кажуть, не хочеться, правда, уїжджати, ну, мабуть, прийдеться заробити собі, як кажуть, копійку і купити просто квартиру і все, і нічого не потребувати від государства, от якось так, це таке наболівше. Чим вони можуть зробити? Ну, я зрозумію. Ну, понятно. Зараз тільки вони переступили закон, ті, які стояли раніше, подадуть в суд, і це розвалиться все. Я розумію, так. Аби це була якась, ну, ще один квартал, до видачі квартир. Ну, це було друге. А поки воно так, це не на нашому рівні проблема. За психолога я вам сказав, що так, програма потрібна. Ми всі мовчимо про землі сільськогосподарського призначення. Раніше учасник АТО не мав права звернутися до виконкому, оскільки в місті не було цих земель. Ні, я зараз просто стикнувся з цією проблемою. На минулому тижні я звернувся в наш відділ земельних ресурсів. Вони сказали, будь ласка, пиши заяву, видали кадастрові номери земельних ділянок. Обирай, яку хочеш. Я обрав земельну ділянку, звернувся з заявою. Ні, не відказ. Зареєстрували її в СНАПі, ну, сказали, ця земельна ділянка вже знаходиться в оренді. Напиши в заяві або будь-яку іншу земельну ділянку. Так навіщо тоді пропонувати кадастрові номери цих земельних ділянок? Скажу, громаду тільки приїдала, да? Ми не маємо. На даний час декларація реєстрація земель з державної в комунальну власність. Ні, так я це розумію. Ну навіщо мені тоді було розпечатку 20 земельних ділянок з кадастровими номерами дали? Обирай, будь ласка. Я обрав, подивився на карту, так вона в оренді. Так навіщо ви мені пропонували? Ну, логічний вопрос, логічний вопрос, геть логічний. Ви розберіться, ну, якщо вона в оренді, на що ви її зробили? Скуба. Олександр Скуба. Діло в тому, що проблема не тільки з приводу ділянок сільськогосподарського призначення у учасників АТО ООС, те саме є і у батьків полеглих. Да. І там у нас, я, наскільки я знаю, там 6 чи 7 всього з 15 мають оці землі, ну, а остальні не мають цього. Тобто я теж можу звернутися до батьків полеглих і щоб вони звернулися у міську раду, тому що ваш попередник теж казав, під забудову ми 10 соток можемо дати, але сільськогосподарського призначення в нас земель немає. Зараз повинно бути уточнено паспорт міста з урахуванням територіальних мирянських, да? Потім
ще один документ – це межі земельних ділянок міста. Тобто ці два документи, визначення, ну, предназначення цих земель, так, сільхоз чи застройка, бо є різні території, ми знаємо. У нас немає цих документів, ми тільки замовляти будемо паспорт на міста. Без цього. Ну, ви поставите, у нас дуже багато звернень, ну, взагалі дуже багато звернень по цьому питанню, і не поваряється. Я знаю відповідь, що вони готують. Я, ну, дуже дивуюсь, чому дали таку відповідь, сказати своїм номером, бо то ж є, що я знаю, то немає у нас поки що, ну, звірної цієї позиції, щоб ми могли надавати землі, поки немає цих документів. Щодо місця, де, ну, всі, в основному всі місця, хто знає місце, де немає Алеї Слави, місто. Ну, у всіх вже є ці Алеї Слави, і ми хочемо висловити свою думку з приводу того, що все ж таки вона буде доречна безпосередньо біля пам'ятника трьом гетьманам. Якщо є жовтоводці, які мають, ну, небажання, які таким чином будуть потрапляти в зону некомфорту, дивлячись в очі хлопцям, які загибли на фотографіях на тому місці, то хай спершу себе запитають, де були вони тоді, коли потрібно було захищати Україну. І, ну, наша думка така, що Алея Слави все ж таки має бути біля пам'ятника трьом гетьманам. І це ніяким чином не сплюндрує наш логотип, правильно я назвала, да? Логотип міста, візитку міста. Це, я вважаю, що буде, ну, я від імені громадського об'єднання виражаю думку, да? Наша думка така, що це навпаки буде показником того, що місто Жовті Води все ж таки є патріотичним містом, містом козацької слави, і що наші хлопці і дівчата, які захищають нас там від російської агресії, вони полягли не дарма. І це маленька толіка того, що ми можемо, це буде грубо звучати, вибачте, ну, компенсація батькам за те, що вони втратили саме дороге, що в них було. Це наша така думка. Є у нас робоча група, є комісія, яка буде працювати в напрямку оформлення всіх необхідних документів, в тому числі проведення общественного слухання. Це, мабуть, буде общественне слухання проводиться в ДК. Ну, тому до цього ми підійдемо процедурно. Ми були на робочій групі, я мене пояснював, що за чим повинно пройти, як це правильно назвати. Бо є питання, ми вже спілкувалися по цьому поводу. Я розумію, і ми, родини полеглих, теж розуміємо, що місто не має коштів на цю алею. Вроді б то і недоречно, в цей час у міста дуже багато проблем. Але, значить, з допомоги обласного родинного колу ми знайшли мецената, який готовий, вже перерахував гроші на кар'єр для виготовлення. Він в прошлому році, в серпні місяці, надав свого архітектора, яка на місці подивилася. Вона подивилася декілька місць, от, але вона, як з її бачення, от, і з побажання батьків, вона зробила проєкт на, ну, на це місце центральної алеї перед пам'ятником трьом козакам. І що я ще? Я не хотів би, навіть якби і були в міста кошти, я би не хотів, щоб за ці кошти була зроблена ця Алея Слави. Тому що в прошлому році, в тому самому Фейсбук, хтось пустив таку пушку, що хочуть зробити Алею Слави, і гроші знімають десь з якогось даху, десь площадку якусь дитячу не поставлять, тому що гроші ці всі на це. Тому я кажу, від міста, що я дуже прошу, і батьки, я від батьків полеглих звертаюся до вас всіх, надаючи цю інформацію, просто допоможіть вашою згодою на те місце, де хочуть батьки.